поверненням на «Екс-фактор». Неймовірне напруження нависло зараз тут, у залі. Переконана, що і ви хвилюєтесь не менше за Влада, за Дениса з Максимом, за суддів, за мене, за всіх нас на «Екс-факторі». Сьогодні ваш присуд змусив хлопців боротися за своє життя на проєкті. Голосування ще триває, і ви можете вплинути на долю своїх улюбленців. Якщо ви вболіваєте за Влада Ульянича, дзвоніть 0900-902-010 або ж надсилайте смс із кодом 10 на номер 7766. Якщо ви хочете, аби у «Екс-факторі» залишилися хлопці з дуету «Типажі», набирайте номер 0900-902-011 або ж смс з цифрою 11 на номер 7766. Я бажаю удачі кожному. І тобі, Владе, і вам, Максим і Денис. Яким би не був вибір, нам буде боляче прощатися і з кожним із вас. Але я маю це оголосити. Отже, лінії для голосування закриті. Нашим інженерам потрібна хвилина, аби підрахувати останні голоси. І, скориставшись нагодою, я хочу звернутися до вас, шановні судді. Ви вже не...